кожному місяцю ми вдячні за команду. За підтримку друзів. Нові емоції. Та новий досвід. Минулому місяці ми вдячні за... Спільний вайб! І класну культуру. Цьому місяцю ми вдячні за... Проведені уроки. Нові експеріенс. Людей. Проведені сіперші. І захоплюючі челенджі. Що я дуже важливо зрозумів, так це те, що work smart – це завжди краще, ніж work hard, і лягати об 11-тій – це взагалі супер. Минулому місяцю ми вдячні за... Можливість провести тіменку. Класний сідершіп і аплікашку. За нові знайомства. Ми вдячні попередньому місяцю за... Що повірили в мене і надали можливість бути координатором. За те, що наблизило на крок до мене. За новий досвід та нових друзів. За класне спілкування з моєю командою. Минулий місяць змінив моє ставлення до челенджів. Минулому місяцю ми вдячні за... За те, що я нарешті зуміла закінчити погрьобану математику. За те, що він закінчився. За те, що були купа обіймів. Минулому місяцю ми вдячні. І за мотивацію, і сонячний настрій. За людей поряд та нові можливості. За смачне морозиво. За досвід. Насправді, минулий місяць змінив мене досить сильно і в таких різних аспектах, але найбільше мені змінилося якесь самоусвідомлення і ставлення до себе як до особистості. Минулому місяцю ми вдячні за... Ми вдячні за проект Lead for Peace, який дав можливість отримати нові скіли, отримати новий досвід і познайомитися з неймовірними людьми. Ми вдячні за те, яких людей ми тут зустріли і яку підтримку ми отримуємо від цих людей. Ми вдячні за взаємопідтримку, можливість розвиватися та смішні моменти. Ми вдячні за те, що цей місяць дав змогу оцінити нам, як ми працювали протягом семестру. Минулий місяць змінив моє ставлення до навчання в університеті. Минулому місяцю я вдячна за те, що виростила свою команду та себе. Минулому місяцю я вдячна за море класних емоцій, нові враження, проекти і, звичайно, за класних людей. Цьому місяцю я вдячна за ISEC, за мотивацію та за можливості. Минулому місяцю я вдячна за спілкування і за локальний гумор нашої команди. Минулому місяцю я вдячна за людей, яких я зустріла, та знання, які я здобула. За що я вдячний Асіку у цьому місяці? Що ж, по-перше, за те, що я все ж таки потрапив до ММ. Так, я дуже хотів, я дуже вдячний віце-президентам та усім, хто мені допомагав. Вдячний моїй Айсек Матусі. Також я дуже вдячний тімейтам з моєї команди New Sales Squad. Дуже-дуже вдячний вам за ту крутезну атмосферу і ті неймовірні моменти, які ви мені подарили. Всіх люблю.